У Запоріжжі відбулась 37-ма позачергова сесія облради. Депутати зібралися, аби вирішити низку кадрових питань. Зокрема, продовжили контракти із 7 директорами комунальних закладів. Крім того, говорили і про депутатський фонд. Кожен народний обранець має по 1 мільйон гривень, який можна спрямувати на надання матеріальної допомоги та на розвиток інфраструктурних проєктів. На період карантину ухвалили рішення зупинити використання коштів з депутатських фондів. Однак з 22 червня, коли всі карантинні обмеження будуть зняті, ми вимагаємо профінансувати всі ті заходи, їх декілька сотень, подані депутатам обласної ради, тому що ОСББ, садочки дитячі, лікарні, всі чекають конкретних коштів на допомогу на певні соціально-інфраструктурні проекти. Не оминули і проблемну тему – недостатнє фінансування медичних закладів у зв'язку із впровадженням медичної реформи в Україні. Чималих збитків зазнав місцевий бюджет і на фоні пандемії коронавірусу. Дірка в медичних бюджетах КНП складає приблизно 500 мільйонів гривень. І друге питання велике – це прогноз недовиконання тільки обласного бюджету складає 400-500 мільйонів за різними оцінками. Це ми будемо бачити, як буде наповнюватися бюджет. Тільки станом на 1 травня у нас йде за всіма фондами недофінансування, недоотримання податків більше 110 мільйонів. Тобто прогноз до кінця року складає 400-500 мільйонів. І це те питання, яке виконавча влада повинна порушувати перед Кабінетом міністрів, для того, щоб в область надійшли відповідні кошти, відповідні податки. На думку деяких депутатів, покращити становище може кожен житель регіону. Для цього, зокрема, варто підтримувати місцевих виробників, купувати продукцію, яка виготовляється у Запорізькій області. Всіх тих, хто виробляють продукти харчування, хто надає послуги, хто здійснює санаторне лікування або просто послуги баз відпочинку на нашому Приазовському узбережжі. Це податки, які залишаються в Запорізькій області. Чи то в Бердянську, чи то в Строганівці, чи то в Приморську. Це неважливо. Податки залишаться тут. І за допомогою цих проактивних дій населення, якщо кожен споживач буде розуміти, що він вкладає в себе, що він вкладає в свої ж бюджети, ми зможемо перейти у цей дуже вкрай складний фінансовий період з найменшими втратами.